Всім доброго ранку чи добрий день, у кого як не знаю, у мене ще ранок. Пане Павло, у вас ранок чи вже день? У мене ранок. Так, субота, я думаю, 11-та – це ще ранок. Ну, у нас ранок гарний, тому що ми знову бачимо ваші усміхнені обличчя, а ще ми з вами, з паном Павлом, будемо вивчати ту магію фотографії, от яку кожен бачить, коли фотографує щось своє неповторне. Що ж побачили ви в кадрах, ми розглянемо. Кадри пана Павла, я думаю, теж ми сьогодні розглянемо, тому що дуже яскраві, насичені. І думаю, варто вже починати, щоб ми встигли все зробити. Так, всі бачать добре демонстрацію. Так, перше фото природи, і Ліна зразу хоче прокоментувати. Так, Ліночка, будь ласка. Фото гарне, але немає якогось об'єкта. Чи на передньому плані, чи на задньому? Так, хотілося би чогось цікавого або на передньому плані, або там, щоб по воді плив якийсь кораблик, скажімо, так, або якийсь лебідь. Марія хоче щось додати? Мені без кораблі і лебіді подобається. Так, чим тобі подобається? Всім. Ну, кольори чи що тобі подобається? Чи в загальному? Ну, краєвид красивий. Ясно. Так, ну, мені здається, що ну, трішки мені заскучно, так? Тут, ну, якби була на передньому плані, можливо, якась цікавіша дорога, або в тій траві були якісь квіти, або вода була якась така різнокольорова, або було б небо з хмарами цікавими, чи то би був захід, воно б було, можливо, цікавіше. А так воно страховано, ну, десь такий час більш обідній, і трішки воно, мені здається, скучним, але, ну, комусь сподобалось. Давайте далі. Так, Єгор підняв руку. А що ми зараз робимо? Тому що я перший раз на цьому занятті. Ми розглядаємо фотографії. У нас урок фотографії. Хорошо. Так, слухай уважно і будеш знати, як робити гарні фотографії. Так, тут щодо цього фото є якісь зауваження? Немає, так? Кому воно виглядає цікавим? Підніміть руки. Так собі Ліна каже, так? Так, а ну, Ліна, чим сподобалось, чим не сподобалось? Мені сподобалось те, що перша берізка, вона більш біла, а друга, вона як неї основний колір, це чорний. І мені сподобалось те, що зелена травичка, і вона прям вона не просто однотонна, вона з тінями там світліше, там темніше, але сподобалось те, що, як на мою думку, те, що ну, те, що воно таке занадто строкате? Небо нема. Я не бачу небо. Мені потрібне небо. Так. Ну, небо там трошки просвічується, але, звичайно, було б цікавіше, якби воно було синє таке. Тоді б був гарний контраст із зеленню трави. Ну, мені трошки воно застрокато. Це
очевидно, зроблено більш так само, не зовсім вечір, а так більш в день. І ну, так дуже такі світла тіні, і ціле листя виглядають якось так дуже окремо. І тут не знати, за що зачепитися оку. Ну, немає якогось такого центрального об'єкту. Ну, ця берізка спочатку вона також, вона не є така біла, щоб виділятися. Вона якась така трохи така струката, там трохи білого, трохи чорного, і воно якось в тіні. Нема за що зачепитися оку трохи. Давайте далі. Так, це що? Це якась заставка, чи хтось зробив фото? Ліна. Так, це надіслано було. Не вірно. Так. Ліна. Як на мою думку, я коли дивилася фотографії, мені здалося, що це взагалі відкритка, а не пейзаж. Мені здається, що це звідкись скопійовано, напевно. Так. Більше, що це зимовий краєвид, так. Тоді давайте наступний розглянемо. Так. Про це фото. Марія, щось скажеш? Ставити це, я хотіла сказати, що воно більше похоже на якусь аватарку. А ні, ставити це хотіла сказати, що воно якесь дуже красиве, я про нього не знаю, що сказати. Не знаю, що сказати, замечання нету. Так, Ліна. Я б хотіла, щоб було сфокусовано на квітку, тому що вона розмита, а сама трава, яка нам не потрібна, вона чітка, і це пейзаж, а не фотографія квітки. Я б хотіла правило третин, мати небо і все таке інше. Добре. Це просто фотографія квітки, а не пейзаж. Так, Софія, має щось додати? Так, тут квітка розмита і просто тут зверху трошечки можна було б просто квітка, вона якось тут зверху, мені здається, замало місця. Ну, так, тут найцікавіший об'єкт, так, квітка, вона якраз не в фокусі, так не може бути. То, що найцікавіше, в нас має бути найчіткіше. Так, а трава, вона тут не є така цікава, вона якась така дуже в різні боки, така десь погрижена, так, тобто, а вона якраз в фокусі. Тобто ми могли би ну, більш сфокусуватись на квітку, трошки повернути камеру, щоб було більше видно заднього плану, тоді би це був більше краєвид, і було б не тільки квітку видно, було б ще там видно щось ззаду. Так, ну і як сказала Ліна, дуже по центру, так, це ми вже вчимося робити художню фотографію, тому бажано більш так до одного краю, так, а з другого боку щось таке додаткове. Далі. Так, це, хто знає, що це? Це гліт. Так, Ліна. Це фотографії зроблено, ну так, закат, це добре, але я б хотіла правило третин і щоб було б більше неба, бачила б землі або навіть воду. А так, добре, що воно зроблене під вечір і воно на лівому боці, а не посередині. Так. Тут дійсно видно, що таке тепле світло, гарний контраст червоного кольору ягід, зелені, так, небо то синє трошки проглядається, могло би бути його трошки більше. Ну, головне, що мені тут не подобається, це то, що найцікавіше ягоди, вони знову ж таки поза фокусом. Треба слідкувати за цим, от в фокусі якийсь такий листок ззаді, а ягоди розмиті більше. Завжди треба за цим слідкувати. Ну і тут самого правого боку
гілки якісь такі трошки не дуже красиві, їх можна би було обрізати. Так, ну і зверху чомусь біла смужка так само можна обрізати. Тобто, коли ви вже зробили, ну я думаю, що ви вмієте обрізати фото. Якщо не вмієте, ми ще про це поговоримо, але зайві деталі бажано залишити поза кадром. Далі. Так, це вже навіть не знаю, що це таке. Софія. Ну, ця фотографія виглядає, ну, там, затемнена і трошки виглядає нецікаво. Угу. Софія. Так. Софія. Фотографія затемна, це по-перше. По-друге, я б хотіла мати побільше яєць. І по-третє, квадратин. Бо, ну, це пейзаж, а не фотографія яєць. Так, і Марія. І все. Ну, мені подобається таке затемнене. Я люблю все темне, таке однотонне, не різноцвітне таке. Ну, мені просто контрастне мішає, наприклад, навіть думати. Ну, добре, добре, але все одно хочеться, щоб не було якось. Якщо прикрити очі, воно якось все зливається, так? Немає якогось, хочеться більш якесь темніше, світліше. Тут, коли ви проти сонця фотографуєте, так? Ну, проти неба, треба зважати, щоб було принаймні зрозуміло, що це за об'єкт. От я, наприклад, не можу зрозуміти, що це. Чи це якась вишня, чи що. Ну, це також важливо. Далі. Так, гарні квіточки. Ліна. Як на мене, квіточки гарні, але з лівого боку вони обрізані, хотілося б їх бачити. І я б хотіла, щоб воно було тут горизонтально, а не вертикально. Так. Ну, я про це не говорив, але завжди треба думати, як ви хочете сфотографувати, так, ваш об'єкт. Якщо він більш довгий, ми вибираємо горизонтальну орієнтацію, так? Коли він більш такий високий, ми повертаємо, робимо вертикальний. Ну, колись робили всі початківці, вони от робили, мали фотоапарати, так, купляли, робили переважно горизонтальні, бо це ніби так більш стандартно. Вертикальні рідше, хотілося більше вертикальні. Зараз, коли смартфони, то більш так поширені вертикальні, тому що там для різних соцмереж, але головне це, щоб, ну, об'єкт був не обрізаний, щоб все вмістилося в кадр, це головне. Навіть якщо там в кінцевому результаті у вас в мережах зображення буде трошки менше, але зато воно буде красиво. Так, ще одна квітка. Тобто це вже не просто квітка, так, це вже більш як краєвид, тому що у нас видно щось на задньому плані, і небо є. Так, є в когось якісь зауваження. Ну, соняшник завжди гарно виглядає на фоні неба, тому що це такий контраст, так, це наші улюблені кольори, синій і жовтий, гарний контраст, особливо, якщо небо таке насичене. А ззаду видно поле, так, тут зліва в нас є додатковий об'єкт, так, хмарки. Ну, могли би бути якісь цікавіші, але вже які є. Соняшник на одній третині, все композиційно правильно. Ну, дроти мене відволікають, так, тобто треба завжди, можна було якось інший знайти іншу квітку або повернути камеру, десь відійти трошки в бік, щоб не було видно цих дротів. Так, Софія. Ну, тут справді гарно вийшло, але мені не подобається, що от у соняшника тут два полістки, вони трошечки там нібито відкушені, не знаю.
щось таке. Це виглядає не дуже гарно. Ну так, я в таких випадках їх там домальовую в фотошопі, але ну, я сумніваюся, що ви це вмієте, тому треба просто слідкувати, поки що слідкувати. Якщо якийсь дуже негарний, то ми його стараємося не брати в кадр, так? Ліна? Це моя робота, і мені пощастило, що я знайшла соняшник, тому що ніде він не ріс, а тут в мене вийшло. І я намагалася зробити цікавішим його, і я вибрала саме цей соняшник, тому що він був єдиний, який більш-менш нормальний. Добре. Так, далі. Я хотіла спитати, а ми весь урок будемо розглядати фото? Ні, ми поки не розглянемо, так? А потім ми продовжимо говорити про фотографування природи. Бо я вам ще не все розказав. Я буду показувати свої фото і закінчу презентацію. Добре, Єгор ще хоче сказати. На заднім фоні щось таке розмите. Що, дроти чи що? Що трава якась розмита немного. Ну, це взагалі-то добре, що розмито. Ми не хочемо, щоб все було в фокусі. Ми хочемо, щоб було видно чітко то, що в нас цікавить, так? У даному випадку соняшник. А то, що ззаду, коли воно розмито, воно так більш вважається художньо. Тобто воно не відволікає увагу. Ну, трошки там отака якась така трава сіра, вона може не дуже цікава, але загалом то, що воно розмито, це добре. Ну, кажу, єдине, що мені не дуже сподобалось, це дроти, і можна було трошки камеру опустити, тобто був би сонячник чуть-чуть вище, більше на фоні неба, так? От, і бо трохи мені зверху забагато місця. Добре, давайте далі. Так. Хтось щось каже? Так, Софія. Ну, тут трошечки скучнувате фото. Потрібен якийсь головний об'єкт. Ну, наприклад, можна було б трошечки поближче, щоб один волосок так виділявся і на нього фокус поставити, тоді буде трошечки цікавіше. Mm-hmm. Так, на мене. Так, добре. Мабуть, що так. Ну, дивіться, це так, порівняно з попереднім фото, це виглядає значно скучніше. Ну, чому? По-перше, ну, якось воно так все таке сіреньке виглядає. На небі нічого цікавого немає. Ця рослина або куничник, або очерет, так? Вони утворюють зарослі такі, і часто вони, ці квіти, так, ці суцвіття, вони бувають дуже так вкупі. І особливо перед заходом сонця вони можуть виглядати дуже цікаво. Ну, я вам на наступний раз покажу. Я багато фотографував у них і моделей, просто так самі по собі вони треба шукати якісь такі скупчення, і вони можуть дуже цікаво виглядати, особливо якщо трошки пізніше, біля вечора, так? Далі. Так. Хом'ячі, хамуся. Так, Марія, що скажеш? Простите, это про, что на природе животное, я просто подумала, животные тоже природа, как бы, потому что они сами по себе появились, их никто не, их люди не создают. Так, ну, можно было поєднати, та, і тварин, і людей, і природу. Ліна? По-перше, можна було крису сфотографувати на рівні очей. По-друге, навіщо там книжки, рожева іграшка, можна було це все обрізати або навіть прибрати. Так, Софія.
Ну, фотографії виглядають трохи розмитими, відволікають речі на задньому плані. Так, добре, дивіться, я казав минулого разу, так, по-перше, дійсно, це те, що ззаді, воно дуже відволікає. По-друге, ну, це хомячок, я так розумію, дуже він сам по собі темний, так? Я казав, що старайтеся, коли у вас є якийсь темний об'єкт, чорний, наприклад, не класти його в тінь, а також на якийсь світлий фон. Тут так, майже білий, так, фон, стіл і стіни майже білий. Це тяжко в таких випадках зробити гарне фото, так, якщо у вас, ну, в звичайному режимі ви фотографуєте, у вас буде або ваш об'єкт занадто темний, або фон буде пересвічений. Тобто, що можна було зробити в даному випадку? Забрати ззаду все, так? На той стіл постелити якусь таку темнішу трошки скатертину, або взагалі просто щось, якусь там підставку таку, і трошки зблизити, і більш опуститись так, щоб був на рівні очей. Марія, згідна? Я взагалі пыталась все ідеально зробити, а вийшло, як завжди. Ну, для того і є, що уроки наші, щоб ми вчились, так? Чим більше помилок, тим більше ви вчитеся. Тобто, якщо б ви зразу прийшли і давали мені ідеальні фото, це означає, що ви б тут даремно витрачали час, значить ви вже вмієте фотографувати. Чим більше ви робите помилок, тим краще, тому що ви знаєте, що ви вчитеся. Ви багато що вчитеся. Ліна. По-перше, відволікає задній план. По-друге, картинка якась мутна, сіра, і вона дуже засвічує. По-третє, фокусація була, як на мене, на задній план, а не на кота. І по-четверте, він обрізаний. Так, я погоджуюсь, Софія. Ну, тут справді варто було зробити фокус на кота, тобто на морду, щоб, бо тут просто фон менш розмитий, ніж сама морда кота. Ну, і він, ну, а тут ще класно, що він якісь емоції не просто, а тобто він такий о. Можна було зробити якийсь задум, нібито він от дивиться вікно і хотів би вийти погуляти. І от такий, о, можна вийти погуляти? Добре. Марія? А от тут я хотіла сказати, що поклик писав неправильно. Це не зефір, це кефір. Добре. Значить, правильно сказали, що я вже це говорив, так, що якщо ми робимо фото напроти вікна і там зовні дуже світло, ну, то трошки тяжко зробити гарне фото, бо тоді або ззаду вийде пересвічено, або ваш об'єкт, в даному випадку кіт, вийде затемним. Так? Ну, і так само, коли щось таке яскраве, зараз ще я договорю, коли щось таке яскраве, воно забирає фокус часто. Так, якщо в нас автоматичний фокус, він переважно фокусується там, де щось таке більш яскраве. Ну і про обрізку говорили, так. Ну, можна було, наприклад, справа обрізати, ну, бо там дуже довго і лапи, там, скажімо, але ну, коли з двох боків обрізано, це вже якось ну, не дуже, так. Хотілося б, щоб зліва було повністю видно кота, хоча б. Ну, так, то як він дивиться, це дійсно цікаво, але хотілося, щоб це було більш у фокусі і не обрізано. Добре, далі. Так. Це що скаже? Ліна. Як на мене, кіт, біла подушка, білі стіни та ще й білий кіт, це якось занадто. І можна було кота сфотографувати
трішки нижче. Так. Добре. Так, так. Взагалі фото непогано, так. Але трішки мені бракує контрасту. Я б сказав, сіре скоріше кольори. І кота, і шпалер цих, так. А тут з боку, з правого боку, оцей пуфік занадто чорний. Тобто він відволікає, він занадто сильно відрізняється по тональності, відволікає від себе увагу до себе. Тобто я би обрізав, або найкраще би було, звичайно, посунутися вправо, так, і тоді вже би не було видно в кадрі. Або обрізати от трошки зверху і добряче так справа. Так, Єгор. Мені подобається картинка, бо що фотка іменно животного, а не окруження цього животного. Можна бути і з окруженням, але ми просто говоримо так, що фото, звичайно, непогане, кіт красивий, але що це можна було б зробити краще трошки. Можна було б якийсь трошки більш контраст, щоб відрізнялись кольори, якось побавитися світлом, або, можливо, щось йому дати, принаймні, в руки, такі в лапи. Звичайно, цей пуфік, він відрізняється по кольору, але він не має нічого він не додає до цієї фотографії, нічого цікавого. Тобто це просто зайвий об'єкт. Далі. Так, хтось на морі. Хто у нас? Олександр. Софія? Тут знову ж таки якось нуднувато. І трошечки там позаду гора такого синього кольору, небо синє, хмари такі внизу, потім зливається в синє море, синє там трошечки. Я б сказав, що тут відтінки різні досить. Гора темніша, потім море, небо найсвітліше. Тут якби по відтінку, тут відрізняється, тут не є такі дуже все сіре, так? Але, Ліна. Як на мене, з самого верху неба там нічого немає, його можна було обрізати. По-друге, якщо б пляж був чистішим, а не скамним, тому що він такий не дуже гарний. І якщо там була лодочка, там іще щось, бо скучно. І там, де з правого боку, там всякі хатинки і все таке, воно, звичайно, гарне, але воно як на мене, воно якесь неяк. Воно просто не вписується. Так, а хто би сказав, от ви там зараз, так, як би ви зробили це фото цікавіше? Ліна. Я би, по-перше, його знайшла би якусь лодочку або навіть змайструвала, щоб її туди десь у море. Трішки би нижче і може якось з пляжем щось поробити там. Які камінці вони там негарно дивляться, і можна їх було прибрати. Так, цей передній план, мені його забагато. Він такий якийсь не дуже цікавий, коричнево-сірий. Я би підійшов ближче до води. Тобто зараз, коли ви стоїте далеко, ця смужка води досить тонка. Хотілося б більше води. Я би наблизив так, щоб більше гори було видно, більше цих хмар красивих, що внизу, і менше от переднього плану. Добре, далі. Так, ще хтось тваринку сфотографував. Ліна. Фото гарне, але тваринка обрізана. І фони там він не гарний. І якщо б не було з правого нижнього углу дати, було б краще. І все, в принципі. Так, стараємося
дату не класти, ви все одно будете бачити, так? Якщо ви на файл наведете курсор, вам покаже дату. Це відволікає. Ну, і так само фон, і, ну, взагалі-то там зверху він такий якийсь цікавий, так? Але це суха трава, якісь палички, це або ми прибираємо, або якось стараємося так повернути з такого ракурсу, щоб того всього не було видно. Далі. Так, ну тут також це подібне фото, також оця травинка заважає, відволікає там речі. Далі. Так, Софія. Свого котика, я так розумію, сфотографувала. Ліна. Фото гарне, але якщо б не було, можна було цю батарею прибрати. І, як на мене, котик дивиться на вліво, а там немає місця. І оцих жовто-блакитних точок, які дають зелених, яких на підвіконнику можна було прибрати. Так. Ну, в даному випадку, якщо дивимося на те, що є, просто можна було знизу і справа обрізати. Це вже ззаду тут зелене, так ми вже не можемо прибирати, але ну, сам котик цікавий, він якось не так стандартно лежить, як всі, так він задер, так на спинці лежить, ну вже щось цікавіше. Освітлення таке більш-менш, ну, деталі видно якісь, особливо на обличчя чітке, це добре. Тобто, ну, з невеличкими зусиллями можна було зробити, щоб це було ідеальне фото. Далі. Так, це вже такий ракурс, вже трошки гірше, я б сказав. Що тут? Ну, по-перше, вже видно ці якісь деталі вікна, вони відволікають, оці засвітилися оці цей ошейник, так, оце що довкола нього, і мордочку не видно вже так гарно. Ну, крім того, тут обрізано кусок лапи справа. Це, ну, ми стараємося так не обрізати. Якщо якісь, ну, якщо обрізаємо, наприклад, то так от посередині, нижче грудей, так. Так само людей. А коли якийсь кусок руки, кусок ноги, кусок хвоста, це вважається помилкою. Далі. Так. Ну, Ліна. Так, Ліна. По-перше, по краєчку воно сильно засвідчене, по-друге, фото якесь сірувати, по-третє, можна було сфоткати на уровню очей або навіть нижче, а по-четверте, з лівого углу там заважає якась штучка, і можна було б, я б хотіла мати більше місця справи, тому що там дивиться котик. Так, ну головне, добре, Софія, маєш щось додати, що Ліна не казала. Ну, ще зліва знизу там щось є, і це можна було обрізати. Так. Ну, мені, наприклад, головне, що тут не подобається, це те, що не видно кота мордочки, так? Оце ж найцікавіше. Тобто в людей обличчя, тварин мордочка, так? А замість того видно якусь чорну пляму. Ну, тобто, звичайно, варто пробувати фотографувати з різних ракурсів, так, щоб було цікавіше. Але якби він так задер голову, скажімо, так, дивився на вас, тоді би був гарний ракурс, так? Але тут, ну, мені трошки скучне. Так, скільки у нас там ще лишилось? Фото. Вже закінчуємо чи ні? Так, ще 4 фотографії залишилося. А, ну 4, давайте 4 швиденько тоді розглянемо. Так, квіти. Ну, давайте я тоді тільки скажу. Так, квіти красиві самі по собі, але знову ж таки фон в
ну, зовсім некрасивий. Особливо зверху і знизу, так? Це фото можна зробити горизонтальним, обрізати зверху, знизу, і були би просто квіти на коричневому фоні, отак чітко видно. А оці якісь суха трава, там це воно все відволікає. Далі. Так, це водоплавна пташка така, лиска. Знову ж таки, воно проти сонця страховано, вона темна, в неї темна пір'я і не видно так деталей. І мені відволікають ці всі листя такі, особливо на передньому плані, так? Можна обрізати сміливо. І я думаю, що горизонтально це фото було б красивіше, так? Дати їй більше місця зліва, так? Щоб вона мала куди плисти. І старатися не проти сонця, бо коли щось таке дуже темне, ми взагалі нічого не побачимо, ніяких деталей. Угу. Так, також весняне фото. Ну, це красиво, коли у нас на квітах, на рослинах крапельки роси видно, чи там після дощу. Тому не треба боятися зразу після дощу виходити. Але, знову ж таки, задній план відволікає, особливо зверху, там можна обрізати. Взагалі, я б зробив це фото так само горизонтальним. Тоді би було видно повністю рослину з листками і ззаді цю машину, хату, ці якісь не дуже красиві кущі, так не було би видно. Так, і останнє, та, а, вже нема. Добре, продовжимо говорити про краєвид. До речі, якщо у вас є якісь зауваження щодо моїх фото, то також можете піднімати руку, говорити, якщо вам щось не сподобалось, скажімо. Як ми вже говорили, треба намагатися фотографувати з гарним м'яким світлом. Коли у нас це таке красиве світло тепле зранку, після світанку або ввечері, перед або після заходу, так? Як, наприклад, тут. Ну і ще є в мене там, здається, кілька фотографій. Далі. Так, знову ж таки. Бачите, і тепле світло, і тут контраст трошки. От я стараюся робити, наприклад, на передньому плані освітлені якісь травинки, а ззаді тінь, щоб вони на фоні тіні виглядали так гарно, контрастно. Далі. Тут, бачите, і на передньому плані є щось цікаве, дерева такі, і ззаді небо цікаве, хмари. Далі. Знову ж таки, перед заходом красиве таке і небо, і передній план. Далі. Так. Бачите, як воно все виглядає таке дуже яскраве, соковите перед заходом. Далі. Це знову з тієї серії. Далі. Це, може, ви знаєте, у нас є в Україні пустелятка, та, на Херсонській області. Марія щось хоче сказати. Мені кажеться, ця пустиня похожа на Єгипет. Ну, я в Єгипті, звісно, не була. Це в нас в Україні, це називається Олешківські піски. Це Херсонська область. Валя? Микола. Єгор. Не нравится то, что кадр какой-то наклоненный. Ну, це не кадр наклоненный, це просто знизу зроблено. Я хотів, щоб було видно цю
дюну, так і зверху небо, тому що такий оранжевий колір, так, гарно контрастує із небом, із синім кольором. Що я тут хотів сказати, що в день цей пісок виглядає дуже так скучно, він такий сіро-коричневий. А перед заходом він так згорається, такий стає оранжевий яскраво. Ну, мені, наприклад, це значно цікавіше виглядає. Далі. Так, тут так само з людиною. Коли у нас просто рівний пісок, там вже не було таких хвильок, так? Може він сам по собі був би не такий цікавий, але от я додав контрасту з людиною. Так, вона в такому яскравому одязі і гарний контраст. Так, і повернута, там, де вона повернута, там більше місця. Далі. Так, це вже вона більш на фоні неба. Ну, напевно, ви всі фотографували схід-захід сонця. Так, це коли небо найцікавіше, там з'являються різні кольори, не тільки синій. Ну, це, наприклад, з морем я фотографував. Далі. Можна поєднати фото неба з силуетом, так? Якщо ви там покладете якусь людину, або дерево, навіть якщо таке цікаве, якщо воно не все-таки в купі дуже, не все-таки темне, а якщо окремо так гілки, може вийти гарний силует. Силует, якщо я вам говорив, що таке, це коли повністю щось, ну, найчастіше чорне, так, на світлому фоні. Ось, далі. Так, тут, знову ж таки, на морі. Далі. Так, от деколи, особливо коли хмари такі розсипчасті, так, вони деколи так загораються і дуже красиво. І все одно само по собі бажано не вторгувати, а знайти щось таке на передньому плані. Так? У мене тут, наприклад, силуети будинків і дерево з якимись ягодами. Вже цікавіше. Так, це в горах такий був захід гарний взимку. Далі. Тут якісь такі були цікаві дерева, вони якось такі переплетені, як зараз. І крізь них я страхував захід. Так, тут знову ж таки я знайшов цікавий силует. Не просто, що небо було гарне, так, а ось будиночок і оцей чубатий жайворонок, мені здається, роблять фото цікавішим. Далі. Так, варто звертати увагу, щоб лінія горизонту була рівна, так? Тобто то, що ви там, де небо зустрічається із землею, часто воно похиле. Ну, тут, наприклад, у мене трошки воно десь повзло донизу, можливо, так? Я був такий захоплений, коли вийшло сонце і освітило цю картину, що я про це забув. Але треба завжди вирівнювати, старатися, щоб була лінія горизонту пряма. Далі. Так, якщо у вас є на передньому плані якісь цікаві об'єкти, наприклад, квіти, так, можна трошки присісти, щоб вони виглядали цікавішими, більшими. От, наприклад, тут, так, це були такі зарослі першоцвіту, і я так присів, і квіти добре видно, і ззаді видно гарно. Далі. Криві лінії, так, ми говорили, що горизонт має бути рівний, але цікаво, коли є ще якісь такі лінії з вивиски. От, наприклад, тут стежка, так, колісова. Знову ж таки, бачите, вона йде по третині, так, в середньому, по третині зображення. І, ну, додає цікавості. Далі. Так, отут, знову ж таки, річка так звивається.
вона якби заставляє погляд мандрувати отак разом з нею, дивитися по черзі спочатку спереду, потім туди вправо, потім знову повертає вліво, дивитися слід за нею. Далі. Так, ну тут лінії посадки, так. І цікаві. Знову ж таки, тут ще й контраст гарний світла і тіні. Так, Ігор. Мені одне питання. Скільки ще картинок? Картинок я не знаю. Скільки там в нас ще залишилось? Чи багато? Ще десь половинка презентації, можливо, менше. Саме 40, 60. Не знаю, чи ми сьогодні... Добре, ну давайте ми тоді ми продовжимо. Давайте ще ми до наступного цього дійдемо, до наступного правила, і тут на цьому зупинимось. Так, ну тут також річка мандрує, вона взагалі якийсь такий вигляд, як морського конуха, так? Ну, було б це цікавіше, ніж якби просто річка рівно текла. Так, добре, про це ми поговоримо пізніше. Тобто, хто що запам'ятав сьогодні? Так, Марія підняла руку. Так. Ну, іноді в кадрі повинні бути криві лінії. Так, молодець. Навіть не іноді. Ну, часто так. То там, де вони мають бути криві, то так. А якщо, наприклад, лінія горизонту, де небо зустрічається із землею, так, то воно має бути якби горизонтально, паралельно кадру. Ліна? Я з цієї презентації зрозумію те, що навіть найзвичайніші речі можна зробити незвичайними, дуже цікавими. І навіть потрібно шукати не рівні лінії, а такі криві там і ще щось. І потрібно бути лінія горизонту між небом та землею рівною. І так, добре. Світло м'яке, яке світло. Так, ну, це тема довга, бачите, ми там багато кадрів, і ми її проходимо кілька разів, але думаю, що кожного разу щось нове цей пізнається. І ну, цього разу було, якби, може, тварин більше, трохи ще попередня тема. Давайте на наступний раз вже повністю фото природи, так? От постарайтеся зробити десь так ближче до заходу, щоб було красивіше світло, щоб було видно лінію горизонту, що вона рівна, щоб або може якусь дорогу, або річку, щоб вона якось так петляла, щоб було цікаво, так? Постарається зробити. Ну і звичайно, не завжди з одного рівня можете, якщо якісь квіти є, так, то можете трошки присісти, але щоб не тільки квіти було видно, а ще задній план. Тобто не забуваємо, що найкраще фото це коли і передній, і задній план у нас цікаві. Так, от бачите ззаді щось якесь там, чи море, чи гори цікаві. Знайдемо щось, щоб ще було спереду цікаве, щоб воно поєднувалося. І гарний був контраст кольорів між заднім і переднім планом. Так. Добре, тоді, якщо немає більше питань, зустрінемось в середу. Питань немає. Дякуємо за наше заняття. Я не буду в середу, я буду йти на ДР в середу. Ну, подивишся собі презентацію. Або прийдеш в суботу. Всім гарного дня, гарних вам полювань. До свидання, всього хорошого. Дякую за заняття. Це заняття було дуже цікаво.